Ми вже приїхали на верхній Шуват, купили собі, я купила собі лате, Андрій купив собі какао, називається ірландський віскі якийсь. Йдемо ми на Шуват, тут я не знайшла ніякого плаття, піду в піжамі. Нібито дала цукру нормально, але воно взагалі не цукроване, таке якесь кисле. Мішала. Та, а ти скільки маєш? Так досить непогано. Більше, ніж тебе. У мене більше, ніж тебе. Ну добре, дай мені трохи. Ні, на, тримай. Я там була, давала дві. Треба давати мінімум 4. Ну, 4 потілки. Але ти мені лишиш? Трошки. Бо я тобі віддала цілий стакан, а він мені віддав на дні. Є, так. Так, ходи. Тебе стаканчик більше. Андрій, куди? Витягуємо. Ми вже приїхали, купили 5 стаканчиків малини. Зараз я буду цукрувати на зиму. Давай. Оце зелений дуже дуже пахне. Хліб. Нюхай. Зелений пахне. Ага. Тут у нас перець зелений і жовтий. Тут у нас перець. Червоний. Так, то треба було зробити. О, що то впало? Цвітна капуста. Купили ще дітям от таке какао. Купили баклажани. Кабачки. Що там ще? Морква і капуста, морква, огірки і яблуки. Капуста. Давай сюди, якраз то буду все мити. Яблука. Ой. Все? Морква. А ще морку купили? Що там ще в курку є? Огірки. В голубому. А, огірки і цукор. Зараз ми то будемо все перемивали, різали. Зараз я покажу. У мене є отакі кулячки. Я їм нарізала. Складали і заморожували. Мені треба, знаєш, Андрій? Мені треба ту банку таку скляну, велику, з кришкою зеленою. О, сюди будемо малину ставити. Як я роблю малину на зиму? Даю такого перший цукор, малина і так далі. І зараз так. І потім, коли прихворієш, файно, ту малину до чайочку. Дурака не жалюєш. Він теж, коли була маленька, як вона казала. Тату, малинку. Малинку. Тобто тут цукор, малина, цукор, малина, цукор, малина. Шарами. І в холодильник. На зиму. На зиму. Все. Малина готова. І тепер в холодильник. Що таке? Не можеш включити? Так. На тамту малину мені пішло 3 стаканчики. Залишилося 2. Я її зараз заморожу. Яка в мене тут красота. Баклажани, перець жовтий, перець червоний, зелений, кріп, кабачок, капуста, баклажани. Красота.
класні кульочки. Мені дуже ті кульочки подобаються. Зараз то все буду в морозилку складати. Цвітна капуста. Красота. Я тут помила голову на ніч. І чекаємо ще одну бабу. Зараз ще одна баба до нас приїде. Мене щось так очі почуть і чухаються. Вже який день, я не розумію, що таке. Чи то якась алергія в мене, чи що. Але вдома такого нічого, нібито немає. Що від чого в мене могла бути алергія. Так аж очі печуть. Зараз собі хочу капучино зробити. Андрій пішов зустрічати свою маму з Арсеном. А я тут собі вирішила купити капучино. Так, то є какао дітям. Злата дуже обрадується, Злата дуже любить какао. Зараз ще хочу чайочок зробити. Буду робити з той чай «Тисяча одна ніч». Хочу, або зроблю карпатські чаї. Хочу ще додати там або вишню, або клубніку, або смородину. Буде смакота. Зараз чекаю, поки чайник закипує. Так чайник гудить, хочу чайник поміняти. Хочу такий скляний, прозорий, такий, як світиться. Дуже класні чайники. І хочу запекти яблучка. Ми ще яблука купили були. Хочу запекти або компот зі сушок зварити. Треба щось зварити. О, треба, кстати, Арсенові вітаміни. Не забуду дати. О, чайник закипів. Таке смачне капучино зараз буду пити. Дуже мені такі кружечки подобаються. Так, і вони трошки незручні, тому що тут нема такого вушка. Але вони такі класні, вони мені так подобаються. У нас ще є отакий сіруватий. Буду я капучино попивати, поки мої вже доходять.